підтримка України та сигнал на болота. Таким був 6-годинний таємний візит президента Сполучених Штатів Джо Байдена до Києва. Він став публічним лише коли американський лідер вже прогулювався з президентом України Володимиром Зеленським біля Михайлівського собору. Російські винищувачі, які підняли з білоруського аеродрому, не завадили вшанувати українських героїв біля стіни пам'яті. Це перший візит американського президента до Києва за останні 15 років, і він припав на найважчий час. За зачиненими дверима Маріїнського палацу президенти обговорили гуманітарну та економічну підтримку України, а також потреби в енергетиці, яка неабияк постраждала від російського ракетного терору. На порядку денному також становище на полі бою та можливе постачання далекобійної зброї для визволення усіх тимчасово окупованих територій України. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це Петріот, і для захисту наших міст. Це дійсно фундаментальне посилення. Проговорили питання сьогодні також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до цього її не було, і це дуже важливо. Ракети для систем «Хаймерс», протитанкові комплекси та інша зброя на $500 мільярда вже невдовзі буде в Україні, оголосив Джо Байден. Він також анонсував нові антиросійські санкції та гарантував підтримку України до перемоги. Ви та усі українці, пане президенте, щодня нагадуєте світові, що таке мужність. У всіх сферах життя, і це вражає. Ви нагадуєте нам, що свобода безцінна, і за неї варто боротися стільки, скільки потрібно. І саме стільки часу ми будемо разом з вами, пане президенте. Стільки, скільки потрібно. З Києва американський президент рушив до Варшави на заплановану зустріч з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Візит до Києва готувався місяцями спільно з військовими та спецслужбами, повідомили у Білому домі. При цьому за кілька годин оповістили Росію про майбутню поїздку Джо Байдена, щоб уникнути можливого конфлікту ядерних держав. Однак реакцію Москви на це у Білому домі не прокоментували. День, який 9 років тому змінив історію. Україна вшановує героїв Небесної Сотні. У цей день у 2014 році у середмісті Києва точилися бої протестувальників з проросійською владою. Тодішній режим ховався за тітушками, найманцями, Беркутом і замаскованими агентами. Лише за один день протистояння тоді загинуло 48 зі 102 євромайданівців, яких згодом назвуть Небесною Сотнею. Серед них і уродженець Керчі Сергій Кемський, герой України, який нині похований на Житомирщині. Українці, попри нерівність, сили, жорстокість, домоглися свого. А російським посіпакам на чолі з Януковичем довелося забратися геть. Російська агресія лише розросталася і охопила Крим і Донбас. На оборону України тоді виступили добровольчі батальйони з учасників Революції Гідності. Тепер професійне військо з сучасною зброєю боронить спільні цінності – гідність і свободу, а битва за незалежність триває, наголосив президент України. Рабів до раю не пускають. Це сенс українського тлумачення волі. Це причина, чому на нашій землі ворога не залишиться. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою за нашу державу. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну і українців. Вічна шана героям Небесної Сотні. Слава Україні!
Українські авіатори завдали 2 десятки ударів по скупченню москолоти та їхньої техніки і продовжують відбивати навалу зі сходу. У Генеральному штабі зауважують, що зусилля росіян зосереджені на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Очевидно, вони прагнуть оточити Бахмут, зайшовши з півночі та півдня. При цьому постійно намагаються просунутися вглиб міста. Бої тривають за кожен будинок. Українські воїни гідно тримають оборону і перемелюють російську піхоту. Російські окупанти усіма способами здійснюють тиск на цивільне населення на тимчасово захоплених територіях. У окремих населених пунктах Херсонської області загарбники облаштовують місця в адміністративних будівлях для незаконного утримання громадян України, яких підозрюють у співпраці із силами оборони України та за проукраїнську позицію. Шукали українських шпигунів, а вийшли на росіянина. Окупанти призначили 5,5 років колонії та примусове психіатричне лікування для жителя Санкт-Петербурга, якого схопили у Сімферополі. Буцімто він готувався рушити через лінію фронту і долучитися до українського війська. Судячи з кадрів облави, він мешкав у хостелі чи то пак гуртожитку. ФСБівці виявили кілька аркушів з чорно-білими мапами півночі Криму і Дніпропетровщини. Бинти, пігулки та військову форму. Це російський однострій з нашитим українським прапором, з яким затриманий нібито збирався вступити до лав Добробату. Цікаво, що вперше у подібних затриманнях російських силовиків, окрім загратування, йдеться про примусове психіатричне обстеження. Після 6,5 років у Сімферопольської колонії вийшов Андрій Захтій. Це фігурант сфабрикованої ФСБ так званої справи кримських диверсантів. Його схопили у серпні 2016 року. Тоді російські силовики відзвітували про затримання в окупованому Криму буцімто групи українських диверсантів, які нібито готували теракти. Бранців деякий час утримували в московському СІЗО Лефортово, а пізніше повернули до Криму. Утім, з російської неволі Захтію вирватись так і не вдалося. Після колонії Сімферополя він хотів повернутися на вільну територію України, але окупанти його не пустили. Екс-бранців відправили до табора для іноземців у Ростовській області. Поза як після затримання Захтій відмовився від так званого російського паспорта, отриманого після окупації. Фонд для підтримки постраждалих від землетрусу заснували в посольстві Туреччини в Україні. Там збиратимуть пожертви, які згодом підуть на допомогу жителів південного сходу Туреччини, який постраждав від руйнівних землетрусів 6 лютого. Кількість жертв трагедії вже перевищила 41 тисячу людей. Більше 100 тисяч турків травмовані. Майже 120 тисяч будинків знищені вщент. До сусідської солідарності з Туреччиною закликали і в Меджлісі кримсько-татарського народу. В офісі представницького органу до 13 березня збиратимуть гуманітарну допомогу для турецького народу, одяг для дорослих і дітей, ковдри, засоби гігієни та інше. Іноді майже доброго сусіда можемо поставити вище, ніж просто родича, бо добрий сусід – це все, він завжди приходить на допомогу. Турки прийшли нам на допомогу найстрашні часи, перші дні широкомасштабного вторгнення, саме Байрактари багато в чому допомогли мужнім українським військовослужбовцям зупинити ворога і погнати його вже від Києва. Зараз турки в складній ситуації, ті, які місцевості, де відбувся землетрус. І це буде з нашого боку дуже шляхетно, ми це зробимо.